Один з найуспішніших стоматологів країни. У мене зараз 3 клініки. Шукаю собі сучасну, успішну українку. Та популярна блогерка. Я заробляю до $2000. Звикли до розкошів. Та я клач нової лінії Louis Vuitton. І життя на показ. Хочу ще зробити кілька фоток. Ще тут сфотографуємо, а ще з цієї сторони. Та чи зможуть вони відмовитись від усього? В тебе віртуальне життя. Щоб збудувати справжні стосунки. Хочу, щоб ти поклала в нього свій телефон. Одруження на осліп. Щовівторка о 22:45 на 1+1.